атака же броня за побіжного заходу, рядка статті 208 КПК України. Затримую вас за підозру вчинення змови злочинів, передбачених частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України, частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України, частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 28, статті 112 Кримінального кодексу України, частини 1 статті 14, частини 3 статті 258 Кримінального кодексу України, а також частини 1 статті 258 зі значком 3 Кримінального кодексу України. Вручаю вам пам'ятку підозрюваної особи. Тут ваші права і обов'язки, це в чому ви підозрюєтесь. І пропоную вам пройти зі мною до управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області для складання протоколу затримання, а також застосування до вас заходів, передбачених законодавством України. Пішки пройдемося? На автомобілі. А якщо пішки?